Цими вихідними у одному з закладів міста відбулось нагородження 4 адвокатів, що є членами Ради адвокатів Закарпаття. Захисники прав та свобод отримали нагороди від Всесвітньої корпорації «Культурна дипломатія». Це організація публічна, люди постійно приходять, ну так нагороджувати треба не тільки якихось титулів, кандидатів наук, чи видатних спортсменів, чи то, а і людей, які просто буденно працюють. Я думаю, що захід вдасться, і він буде першим етапом до заходу видатні закарпатці. Орден «Золота зірка культурної дипломатії» в номінації «Юридична дипломатія» отримали Богдан Біловар, Ольга Атабаєва, Тетяна Яцюк та Олеся Габовда. Адвокати, які є прикладом носіїв високих стандартів в галузі юриспруденції та права. Дипломатія – це те, з чим стикаються юристи, адвокати, медіатори в своїй професійній діяльності кожного дня, захищаючи не лише своїх клієнтів, а стоячи на захисті навіть української держави. Бо, як відомо, дуже багато адвокатів якраз поклали свою діяльність для державотворення незалежної України взагалі як країни. Так що дякую, буду гордо нести. Спеціалісти вже встигли зарекомендувати себе досвідченими фахівцями із захисту прав, тому сьогодні були відзначені нагородою такого рівня. Вони здійснюють своє професійне мистецтво на найвищому рівні та здатні розглядати будь-які юридичні питання. Юристи та адвокати Закарпаття є тими, хто захищає права людей та організацій, веде важливі справи на місцевому та міжнародному рівні. Вони є джерелом правової допомоги та консультації для людей, які шукають справедливості і захисту своїх прав. Лауреати розповідають, що нагорода стимулюватиме і надалі працювати задля розвитку адвокатури Закарпаття. Це було насамперед дуже неочікувано. Я не знала до останнього, що це взагалі за нагородження, але дуже приємно. Культурна дипломатія, я рахую, що це дуже важливо взагалі для суспільства, для людей і в нашому місті так само. Будемо працювати і надалі для розвитку культури і дипломатії. Відзначати закарпатців, що зробили той чи інший особистий внесок у розвиток регіону, планують і надалі, проанонсував голова ради Олексій Фазикош. Рада адвокатів Закарпатської області займається ще активно і волонтерством, і громадсько-політичним життям нашої держави. Тому ми зараз маємо ідею реанімувати проект «Видатний закарпатець» з іншими, звичайно, організаціями. Але я думаю, це буде перспективна ідея, тому що Україна колись має жити, має працювати, має розвиватися.